Україні кардинально змінюють лікування гострих респіраторно-вірусних інфекцій у дітей. 9 типів препаратів Міністерство охорони здоров'я офіційно визнало недієвими або навіть шкідливими. Це антибіотики, противірусні та рослинні препарати. Тож, яким має бути призначення при лікуванні гострих респіраторно-вірусних інфекцій та яких препаратів варто боятися, дізнавалась мамина школа. Міністерство охорони здоров'я офіційно визнало недієвими або навіть шкідливими 9 типів препаратів. Зокрема, МОЗ закликало не використовувати під час лікування від гострих респіраторно-вірусних інфекцій антибіотики, противірусні препарати, крім озальтамівіру та занамівіру за показаннями лікаря, і інтерферон, рівносильно плацебо. Імуномодулятори і сиропи від кашлю у міністерстві визнали шкідливими. Також ефективність під час лікування ГРВІ антигістамінами, вітамінами та рослинними препаратами не доведена. Озвучує позицію світової медицини, так званої доказової медицини. Справа в тому, що ми перейшли зараз на оті рейки доказової медицини, чи до медицини, яка ґрунтується на доказах. Дуже часто в попередні десятиліття власне призначення тих чи інших медикаментів ґрунтувалося виключно на так званому особистому досвіді чи досвіді експертів. Проводять дуже великі такі глобальні дослідження, які одночасно паралельно проводяться в багатьох країнах, коли частині пацієнтів дають реальний препарат, частині дають плацебо, тобто так звані плацебо-контрольовані. І тоді реально вивчається користь певного препарата, в тому числі антибіотика, при даному захворюванні. Ось саме таким чином було виявлено, що лікування, наприклад, гострих бронхітів в людей без супутньої імунопатології не повинно включати антибіотики. Тобто антибіотики при гострих бронхітах не призводять до пришвидшення видуження чи полегшення перебігу бронхітів, але попри те дають масу побічних ефектів. Але ще по сьогодні в нас дуже часто при звичайних бронхітах у молодих людей без супутнього імунодефіциту антибіотики призначають, причому призначають наліво і направо. І причому, якщо лікарі, особливо лікарі в містах вже про це чітко знають, педіатри про це знають, сімейні лікарі про це знають, терапевти і пульмонологи знають про це беззаперечно, то тим не менше пацієнти от кажуть, що я довго кашляю, мабуть, піду я в аптеку і куплю собі антибіотик. Так? Другий момент, який полягає власне в тому, що таке бактерія, чому бактерії, а не антибіотики. В нас в організмі є надзвичайно потужна сила, яка називається імунною системою. Якщо порівнювати організм з державою, імунна система – це щось на зразок армії, поліції, служби безпеки, тобто все в одному. І, власне, імунна система для того, щоб нормально охороняти, обороняти організм від найрозмаїтіших мікроорганізмів – вірусів, бактерій, грибків і так далі, вона потребує постійної бойової готовності, тобто постійної тренованості. А для того необхідний постійний контакт з різними мікроорганізмами, різними усілякими, і тими, які є в довкіллі, і тими, які є, власне, в організмі інших людей. І в нашому організмі теж повинні постійно бути присутніми найрозмаїтіші мікроорганізми. Для тернопільських батьків головний критерій – якомога менше препаратів у разі застуди чи грипу. Переконані, більшість ліків шкодять імунітету. Проте рекомендації МОЗу підтримують не усі. Взагалі-то негативно ставлюся до цього, тому що йде з часом, з кожним роком йде мутація вірусів, і ми не знаємо взагалі проти якого вірусу нам треба, з яким вірусом нам треба боротися. Так само і до вакцинації противірусної аналогічно. Є такі випадки в
медицині захворювання різні, які просто без антибіотикотерапії не вилікуються, тобто тільки буде погіршення стану пацієнта. Тому, можливо, в деяких моментах і є позитив в тому, що вони, ну, змінили. Але якщо взяти там дуже багато різних ряд захворювань, з якими просто без антибіотикотерапії, ну, ми не зробимо нічого. Добре ставлюсь. Є ще народні методи? Чайки з малинки і так далі. Ви більше довіряєте народу? Ну так. А нас як батьки лікували? Так само нас батьки лікували. Лікуюся, ну, звичайними такими засобами, противірусними. Ну, що лікар припише взагалі. Зазвичай, коли у вашої донечки починаються різні захворювання, якраз зараз такий сезон, як відбувається цей процес? Ну, я не скажу, що в неї тяжко проходить. В неї в такій легкій формі. Нічого. 2-3 дні і ми виздоровіли. Ви звертаєтесь до лікаря чи самолікування? Ну, якщо бачу температуру, ну, то треба звернутися, якщо ще така вища. А так, троє дітей вдома було, є, то знаєте, то вже сам будеш лікарем. Я погоджуюся з цією думкою за антибіотики. Дуже позитивно, ми антибіотики саме не використовуємо, стараємось лікуватися народними методами. Я взагалі-то двох дітей мала і не годувала грудьми. Діти дуже часто хворіли і сильно хворіли. До сих пор от ми відчуваємо це. А з цією третьою дитиною от зараз дуже почало модно, скажімо так, годувати груддю. І я надіюся, що нам не потребується ні антибіотиків ніяких, нічого, якщо ми от відновимо наших ще прапрапрадідів, прабабців, які, бо це, оказується, ціла наука годування. Так. Так, і не треба ніяких антибіотиків, того, що ми гуляємо кожен день. Ну і гуляти треба, по-любому гуляти, так як я вже старша, можна так сказати, бо бачу, що старші, от, які народжують дітей, гуляють кожен день, бо ми зустрічаємося. Тернопіль не таке велике місто. А от молодші трошки не такі відповідальні. От так гуляти, годувати груддю, молоко, самих кращих ліків нема, ще ніхто не знайшов. Мені спокійніше, коли я їй даю противірусний, тому що зараз такі віруси. Ми пережили ротавірус, який був, якби не противірусний, не знаю, що було. То я вважаю, що, ну, противірусні потрібні. Спеціалісти зазначають, безрецептурна система самолікування та самовільне призначення фармацевтів в аптеках можуть добряче зашкодити здоров'ю, а нова реформа убезпечить пацієнтів. Є люди, які отримали спрощену, особливо заочну фармацевтичну освіту. Зрозуміло, що такі люди достатньо добре розбираються у фармацевтичній хімії. Вони досить добре розбираються у певних особливостях фармакокінетики і фармакодинаміки ліків. Але вони однозначно не мають уявлення про перебіг тих чи інших захворювань, про діагностику цих захворювань, про потребу у лікуванні цих захворювань, власне, в антибіотиках чи інших антибактерійних засобах. Але, знову ж таки, є певні поняття комерції, певні поняття виконання плану щодо продаж в аптеці, так? Певні поняття про так звану вартість чеку фармацевтичного, з яким виходить пацієнт в аптеці. І, відповідно, пацієнтові дуже часто призначають аптеку, препарат антибактерійний прямо в аптеці. Якщо є гостра респіраторна вірусна інфекція, яка ускладнюється бронхітом, пневмонією, тобто бактерійною інфекцією, тільки тоді потрібен антибіотик. Але жодним чином не до того, тому що на вірус антибіотик не діє. Медики кажуть, цей наказ від МОЗ довгоочікуваний. Він стане основою для нових протоколів лікування респіраторних інфекцій. Тобто педіатр чи сімейний лікар має виписувати пацієнту лише затверджені міністерством препарати. І цей перелік значно вужчий за той, з яким приходять до аптек нині. Сказати, що фітопрепарати чи, наприклад, рослинні чаї є недоказові, так, це правда, але за рахунок високої безпеки ніхто не забороняв їхнє використання і ніхто, знову ж таки, не скаже, що вони мають хоча б соту частину тих побічних ефектів, які мають звичайні антибіотики. Антибіотики – це вже є хімічна молекула, яка, якщо вона не має лікувального впливу, то побічні ефекти вона буде мати завжди. Тобто антибіотик –
чи інші хімічні молекули завжди мають побічні ефекти. І тому, враховуючи те, що лікувальний ефект може бути, якщо він призначається правильно, а може не бути, якщо він призначається неправильно, а побічні ефекти від антибіотика є завжди у 100% випадків, ми повинні співвідносити ці речі, і ми повинні чітко і відповідально заявити, що тоді, коли антибіотик не показаний, він протипоказаний. Тому що це є тяжка артилерія, це є серйозна зброя. Так само фахівці проти імуностимуляторів, адже міжнародні дослідження свідчать, у кращому разі ці ліки не дадуть результату, у гіршому знизять імунітет. Імунотропні імуностимулятори – оце є та група препаратів, які я теж категорично б не рекомендував призначати не лікарям чи призначати самим собі. Тому що в більшості випадків, так само як і те, що стосується антибіотиків, коли імуностимулятори не показані, вони теж є протипоказані. Тим більше є, скажімо, дуже різні класи імуностимуляторів. Є дуже серйозні і тяжкі імуностимулятори, є дуже серйозні імунодепресанти. І до кожного з них теж є суворі медичні показання і протипоказання. В групу противірусних препаратів в нас чомусь увійшла велика кількість засобів, які взагалі за своєю природою не є противірусними препаратами. Наприклад, деякі імуностимулятори, деякі ті ж самі рослинні препарати, прямий противірусний вплив яких взагалі не був доведений і ніколи ніким навіть і не досліджувався. Так, можливо, вони мають якийсь опосередкований противірусний вплив за рахунок того, що вони стимулюють там певні ланки противірусного імунітету в організмі. І десь вже опосередковано імунна система цієї людини чи дитини починає краще боротися з вірусами. Але далеко не для всіх препаратів навіть ці моменти вивчалися. Тобто інша справа, взагалі, чи потрібні от в даному випадку такі імуностимулятори, я не буду називати комерційних назв цих препаратів, може, наприклад, конкретно для даної людини цей імуностимулятор взагалі протипоказаний, тому що він може перестимулювати цю ланку імунітету, тому що вона не є пошкоджена, уражена, тим більше в гострий період запальних захворювань, вірусних чи якихось інших, втручання в роботу імунітету взагалі є небажане, а на думку багатьох дослідників, багатьох лікарів, світової медицини категорично не рекомендованим. Чому? Тому що в період гострої інфекції є певна мобілізація роботи імунітету і є загроза переактивації певних ланок імунітету. І коли ми в період гострого інфекційного процесу втручаємося в роботу імунітету, шансів на те, що ми нашкодимо організму, є набагато більше, ніж шансів на те, що ми можемо допомогти. Безмежний перелік сиропів від кашлю в аптеках та рецептах, переконують лікарі, це лише поповнення гаманця фарміндустрії. Вони не потрібні при ГРВІ та протипоказані дітям до 4 років. Противірусних препаратів теж є дуже багато. І, наприклад, якщо брати історію медицини, історію фармакології, наскільки я пригадую, за жоден препарат, за винятком противірусного препарату ацикловіру, це основа противірусної терапії, довший час була герпетичних інфекцій. Коли це єдина ситуація в історії медицини, коли за один препарат була присвоєна Нобелівська премія. Тобто, нас відома німецька дослідник, професор, фармацевт свого часу отримала Нобеля за винахід лише одного препарату, одного медикаменту. Так, на сьогодні ми маємо достатньо велику кількість різних противірусних препаратів для лікування, наприклад, того ж самого грипу, для лікування герпетичної інфекції, для лікування інших серйозних вірусних інфекцій. Ми маємо, наприклад, препарати довенних специфічних імуноглобулінів і так далі. Але, знову ж таки, для призначення цих препаратів є дуже серйозні показання і специфічні показання. Вітаміни, природні чи синтетичні, також малодієві у разі застуди. Втім, вони принаймні не зашкодять. А якщо їх регулярно вживати, можуть слугувати профілактикою грипу.
Однак лікарі попереджають, рекомендації МОЗу в жодному разі не привід відмовитися від медичної допомоги, а лише замислитися, чи не завеликий список склав вам ваш лікар за звичайної простуди. І якщо так, проконсультуватися з іншим фахівцем. Коли стикаємося з симптомами ГРВІ у дитини, нежить, кашель, підвищена температура, то консультуємося з лікарем, підтримуємо повітря вологим і прохолодним, даємо багато пити. Щодо власне лікування, лікар призначить все необхідне. В разі пропозиції якихось препаратів із нерекомендованих, даймо прочитати лист МОЗ. Той організм, який отримує здорову різноманітну їжу, має достатньо руху на свіжому повітрі і добрий сон, зможе легко справитися із сезонними захворюваннями. Будьмо здорові!